Корі та Константин Біляєви – подружжя волонтерів з Америки. Вони привезли з Італії 5 пральних машин та сушарку для гуманітарного штабу копичинців. Завдяки цьому в місті вдалося відкрити безкоштовну пральню. Вона діє щодня у будні. Попередньо потрібно записатися та мати з собою пральний порошок. Нам сказали, що є потреба у пральних машинках, і ми змогли це реалізувати за допомогою благодійних організацій. Змогли організувати транспортування. Міський голова копичинців поспілкувався з моїм чоловіком Костою декілька днів, і ось ці машини у вас. Під час благодійних концертів у Флориді волонтери зібрали 6 тисяч доларів, щоб допомогти українцям, розповідає Костянтин Біляєв. Моя дружина організувала 2 концерти благодійні. Обидва ми Скрипалі. І вона організувала 2 концерти, і зібрані кошти з цих концертів пішли на облаштування цієї пральні, вбиральні і на те, щоб утеплення зовні будинку. Під час своєї відпустки у копичинцях волонтерів також роб зі США. Чоловік викладає в університеті Монтани. Він привіз у копичинці кількасот кілограмів медикаментів та обладнання. Ми почуваємось сильними, коли допомагаємо вам. Те, що роблять росіяни, неправильно. Щоб подолати це зло, ми повинні долучити своїх друзів та колег, допомогти вашій спільноті. Так, якби ми попросили вас допомогти нам. Ще одна американська волонтерка Кеті має досвід парамедикині. У копичинці жінка привезла медикаменти та волонтерила тут, допомагаючи медикам швидкої. Я вивчила складні медичні терміни українською. Ми також побачили, як працює система, які відмінності є з американською системою. Більшість процесів схожі з американськими. Мені було легко побачити і зрозуміти, окей, ви це робите таким чином, у нас такі ж самі процедури. Це було реально цікаво для мене. Я сподіваюсь, я зможу приїхати ще. Міський голова копичинців Богдан Келічавий каже, у місто часто прибувають волонтери та іноземні делегації. У нашій громаді дуже добре розвинутий проектний менеджмент, і ми працюємо з багатьма іноземними донорами. Добре звітуємо, показуємо свій результат, маємо багато друзів іноземців тепер, і міста побратими розвиваємо мережу. Тому показуємо власним прикладом, і людям хочеться прибувати. Лілія Лобур, новини на Суспільному, Тернопільщина.